Оль, ми маємо сьогодні реально підняти тему Залужного, тому що ми так з тобою тоді гарно подивилися, і ти реально одна з перших побачила, що з ним буде, і ти сказала, що все буде добре. Я тебе за... Ми говоримо так. Президент. А я тобі побачила на минулому ефірі напад на Зеленського. Да. Що вони когось вбити хочуть, що вони не зруйнувати хочуть, а вбити когось вони хочуть все ж таки. Ну ти ж бачила, що було в Одесі, так? Да? А і що було в Одесі, що потім ми закінчили ефір, і мені півночі ще мої підписники скидували, що я про Крим те, що мені показали, от воно ну, ледь не в тій же кількості там все зруйнувало. Ладно, це все не про це. Ми маємо поговорити про Залужного. Про, да, нам треба про Залужного, тому що ми говоримо, на його наступна доля. Його президент назначив послом Великобританії. Давай так. Це президент так вирішив його відправити, знаєш, заслання. Колись таке робили. Керівники держав, тим, які їм неугодні люди, їх десь відправляли послами десь туди, далеко-далеко в Центральну Азію, наприклад, тут в Великобританію. Чому президент відправив Залужного послом Великобританії? Біла карта, не ваше діло. Отак мені відповідає. А ви є біла карта там? Да. Цікаво. Mm-hmm. Цікаво. Так, чому президент... І мені, до речі, йшло, що Залужний ледь не кордон перетне, що він десь їде, ну, що він десь бере дитинку, бере жіночку свою і чухає, каже, всім все, задовбали. Ну, не нам, а... Стабільність, родина. Ну, тобто, давай так, чи буде... якось Залужний це сприйняв рівно. Ну, тобто, немає радості, немає якогось там відчаю з цього приводу. Навіщо він це зробив? Ну, це правильне рішення. Це необхідно. Це не шпіонаж. Це не про... Мені тут більше йде про відпочинок і безпеку. Отак мені більше йде. Мені мама сказала, що хай слава Богу, хай уїжджає, щоб його тут не прибрали. Ти спитаєш, що хотіли прибрати Залужного в Україні? Ну, воно тут ось йде, ти розумієш? Тут ідуть якісь, і це вже було, і воно було ніби неодноразово, як були спроби. Тому необхідна ця дорога для того, аби був захист, стабільність і ну, коротше, це як доля його туди відправляє все. Це не Зеленський, це доля руками Зеленського допомогла Валерію Федоровичу уникнути страшних подій. Якою буде робота Залужного там? От давай так, що йому там, яка йому там вигода, що йому це дасть, а потім поговоримо, що він тут зробить для України з Великобританії. Тому що пам'ятаєш, що було сказано, що йде Залужний, десь його поставлять і піде купа зброї в Україну. Говорили колись тоді ще раніше. Я тебе запитую, які наслідки роботи Залужного у Великобританії? Наслідки роботи Залужного у Великобританії. Чи відчуємо ми зміни, пов'язані з цим призначенням? От ми просто громадяни України. Колись. От я не бачу, я можливо не те кажу, що ти хочеш почути, але я не бачу, ти розумієш? Ну, тобто я не бачу потужності, останній раз чи передостанній, я вже мільйон разів дивилася цю тему, от ми дивилися, що Залужний іде, що він змінює життя, що він забирає дружину, що він займається якимись іншими справами. І все, він мені постійно малювався відлюдником. Mm-hmm. Ну, тобто, це коли людина сама обирає цей шлях, відходить і осторонь знаходиться впродовж всього іншого подальшого життя.
Ну, тобто, я не бачила в нього ані політичних амбіцій, я не бачила в нього, скільки ми дивилися, жодного разу. Ну, тобто, людина, яка пройшла певний шлях, віддала всі борги, які вона там кому була повинна, і каже, все, пока, я поїхав в свою стабільність зі своєю родиною надовго. Окей, надовго. В цьому році Залужний повернеться в Україну, типа, з роботи назад? Не на відпочинок, а назад. Ні. Теся на канікулах. Ні. Він повернеться на канікулах. Ні. Ні. Не повернеться. Аня просто каже, що він повернеться на коні. Просто вона всім показує, він повернеться на коні. Досі добре. Та нехай він повернеться на коні з перемогою. Ні, мені показують, що він там буде займатися якимись процесами. Ну, тобто, людина не буде на дачі огірки вирощувати. Знаєш, це про діяльність, це про якісь сперечання. Але дуже маленькі карти. Ну, тобто, сказати, що він там буде вагомою такою фігурою, я не бачу. Що він буде впливовим там, таким авторитетом, я теж, на жаль, не бачу. Ну, тобто, не дадуть йому потужностей, аби він змінював долю, змінював правила. Не дадуть. Він буде долучений до тих правил, куди він поїде. Тим більше, він правосуддя. Ірофан. Він там... Я просто Майнкрафт не граю, розумієш, мені складно це, візуально складно. А ти мені скажи, а це зроблено для того, щоб, ну як ти знаєш, от іначе як людину потушить чи пересидіть? Ну це ж, ну, зрозуміло? Угу. Ох, дивись. Смерть. Діма, ну це не потушить, це про... Ну смерть буде. Перестань. Ні, всі там будемо. Ми всі там будемо. Це зміни, Ані. Це зміни. Всі, Анюта, будемо там всі рано чи пізно. Дивись. На що це зроблено? Ну, тобто, це... Імператор перевернувся, розумієш? Ну, тобто, імператор в Україні, Залужний, перевернувся. Ну, тобто, все. Пішов зі своєї роботи, пішов зі свого імператорства, вибудував імперію, все зробив і пішов. Чим це може, яку альтернативу можна запропонувати в Україні? Що йому можна запропонувати, щоб він, по-перше, був активний, по-друге, аби він був ефективний, по-третє, ну, тобто, розумієш, це неможливо зробити в Україні, просто неможливо. Саме тому людині пропонують шлях змін, залишивши все тут, все своє, оце перевернуте імператорство, аби захистити і залишити за ним оце відчуття потужності, переможності, розумієш? Ну, тобто, це більше така якась людяна позиція, аніж політична, стосовно саме цього призначення. Це те, що я бачу по картах, бо я просто жінка з картами. Ось, бачиш, він тебе... Він буде боротися за Україну. Він буде боротися за Україну, Аня. Слава Богу. Оленька, почекай. Тепер по їх Ані карти впали. Тепер подивися, чи буде Залужний наступним президентом? Ні, я посумнюся. Не буде Залужний наступним президентом. Так. Ні, у нас буде другий президент, інший президент у нас буде скоро. Але це не Залужний і не наступний Залужний. Чому? Тому що мені оця жіночка, вона мені взагалі спокою не дає вже, я не знаю, скільки років. Жінка, яка прийде і поставить крапку над усім, що було до неї в Україні. Uh-huh. Тобто щось тут буде, як по королеві мечі, вона буде наводити якийсь такий новий лад на рівні... То знаєш, може, що бути? Я десь чула, мені хтось, я не пам'ятаю, чи то хтось мені так казав, чи то на ефірі якомусь, що ніби ми будемо, не буде України в цілому, а ніби будуть такі, ну як, по областях децентралізовані. Да, це в тебе на ефірі було, слово «полісе» від тебе чула. Дивись, і тут, можливо, щось схоже на це все ж таки станеться, тому що буде зміна повна, але воно станеться рукою жінки.
Тобто тут жінка щось почне наводити. Ну дивися, це наскільки близьке майбутнє, Оль? Ну це наступний президент, це 4-5 років, не більше. Ну дивися, президент, його повноваження закінчуються в травні. Там він, поки військовий стан, ще буде президентом легітимним. Все одно, вибори президента в 25-му році будуть? Буде 25-му році, вибори президента. Президент. Да. Особу буде все. Будуть. Да, колесо Аня Кимна, колесо по-новому. А в мене по-новому, в інших якихось умовах, якось по-іншому. От якось це буде по-іншому, але будуть. І як вони пройдуть для нас? З повними змінами, але знову мені показують, як і показували. Я не знаю, про що йде мова, але мені кожного разу показують. Немає нікого. Тиша, нікого. Обираємо президента. Ну, тобто, я не бачу цього чендж, розумієш? Uh-huh. Це було цей президент, а тепер цей президент. Мені навпаки показує, що нікого немає. Я пропоную не лізти, чому немає і де він дівся, але тут, ну, тут хтось буде якось... Добре, да, я знаєш, як спитаю. Да, це буде якась нова історія в нашій країні. Нова. От такого не було. Не схоже ні на що, ні на що, що було в минулому. От щось буде інакше. В Конституції про це немає варіанту. Ну, тобто, щось треба буде вигадувати. Як це назвати, як це обернути. Я не знаю, про що мова справді. Скажи, про що? Дивіться, колись ти мені... На одному з ефірів сказала, що там карти випали, що там жовтий листопад для президента не дуже хороший. Ми тоді не хотіли далі дивитися. Пам'ятаєш, був такий наступний ефір? Ти і далі таке саме бачив? Да. Добре, тоді повернемося до Залужного. Чи є у Залужного взагалі якась майбутнє політичне, військове в Україні? Чи є у Залужного політичне майбутнє в Україні? Чи є у Залужного політичне? Ні. Ні. Та ну ні, він немає в нього бажання цього, розумієш? Ну немає. Отак він вже науправлявся, накерувався, наконтролювався. Отак, от розумієш. Ну тобто тут людина змінюється, в енергіях він змінюється. Він з мечового переходить в кубкового. Ну, тобто, це повна зміна життя, поглядів на життя, цінності, цілей, що важливе, що не важливе, повна зміна, розумієш? Ну, я зрозумів. Тобто, Оль, давай, тобто він уже, наче, як відпрацьований елемент, пані людина випрацювала себе. Просто як випрацювала себе, вже все? Як це спитати? Ну, випрацювала себе. Ну, дивіться, тобто людина зробила все, що могла в Україні в цій війні? Зробив Залужний в цій війні все, що міг. Ні. Ні? Ні-ні-ні, я, ну, слухай, ні-ні-ні, звісно. Дивись. Давай. Хотів зробити оце. Не дали, ну тобто перекрили можливості, ну тобто я не зміг розмахнутися так, як я це бачив. Всі мої бачення, всі мої погляди, всі мої розрахування не змогли реалізуватись, тому рицар жезлів перевернутий. Чи планує він щось? Ні. Ні. Окей. Я зрозумів, тобто він вже все, не повернеться, тобто ми цю історію закриваємо Залужним, правильно зрозумів? Я це казала ще в минулому році. Ну так, да, ти казала. Бачиш, що... я не бачу термінів, я бачу подію, станеться так. Отак, а коли воно станеться, фіг його знає, тому я не можу тут зараз підписуватись під термінами, ну і не буду цього робити. Отак, дорогі мої любесенькі, отаке в нас сьогодні святковий ефір з Олею вдався, розібрали те, що ви просили, Аня каже, що не тільки Зола, і ще вона там була тарологіною трошки, вообще, не собі строго дитина прийшла сама, ніхто її не просив, тому те, що ви пишете, буває, буває такі різні варіанти в житті, не все ми можемо сконтролювати. Дорогі мої любесенькі, Оленька, ще раз вітаю вас з чарівним святом, бережіть себе, бережіть тих, кого любите, до наступної п'ятниці, до зустрічі всім, Оленька обіймає, дякую за чарівний ефір, дякую всім. І я всім дякую, всім папа, всіх зі святом. До зустрічі, пока-пока.